Урочистості з нагоди перепоховання Тараса Шевченка відбулися в нашій державі. Українці відзначили повернення відомого поета, письменника та художника на рідну землю. Кобзаря перепоховали 22 травня 1861 року на березі Дніпра, поблизу міста Канева. Відзначила цю дату і Коломия. На традиційній щорічній урочистості на площі Шевченка зібралися духовенство, влада, громадськість та гості міста. Відрадно, що кожна дата, пов'язана з вшануванням пам'яті Кобзаря, вже кілька років поспіль об'єднує людей на наших теренах. Адже заходи спільно проводять місто та район. І немає в ці хвилини жодних політичних розбіжностей. Велична постать нівелює такий нікому непотрібний розбрат. Несподівана смерть Тараса Шевченка 10 березня 1861 року вразила не лише земляків поета, а й всіх, кому дороге було його ім'я. Друзі Кобзаря зібрали кошти, щоб поховати його в Петербурзі, а потім перевезти прах на Україну за його заповітом. Відомо, що Тарас Шевченко помер в Петербурзі, і останні поетові слова до Канева стали його заповітом для його друзів-однодумців, які знали, прах поета має належати Україні. 58 днів знаходився прах Тараса Шевченка в Петербурзі, а 8 травня 1861 року домовину з прахом Кобзаря було викопано та перенесено через увесь Петербург до Московського вокзалу. Так починався останній шлях Кобзаря. Потім була Москва. Був на цьому сумному шляху і Київ. З Тарасом прощалися студенти, поети, усі кияни. Була навіть думка, яку підтримували і родичі поета, поховати Тараса Шевченка у Києві. Та Честахівський відстоював думку про поховання Кобзаря саме у Каневі, бо ще за життя він мріяв завжди про це. Тихе пристанище і спокій знайдеш коло Канева. 20 травня 1861 року на пароплаві «Кременчук» з Києва понесли хвилі дніпровський прах Тараса саме до Канева. Дві доби домовина знаходилася в Успенському соборі, а 22 травня було відслужено в церкві панахиду, і прах Тараса Шевченка несли на Чернечу гору. Туди ж перенесли і дерев'яний хрест, який був встановлений на могилі. Чернеча гора ніколи не бачила такого людського потоку, що зібрався тут, щоб востаннє віддати шану свою Кобзареві. З того часу височить над Дніпром могила поета.